розпочали нашу громадську кампанію чесно в жовтні 2011 року. І взагалі спочатку була ідея, яким чином, в принципі, зробити цю тему важливою для суспільства. Тому найперше, що ми зробили насправді, це залучили людей через нові медіа, через інтернет, через соцмережі, щоб вони взагалі долучилися до обговорення, яким чином цю кампанію треба реалізовувати. Тому ми зробили брейнсторм в Інтерньюзі, куди реально зробили відкрите запрошення через Фейсбук і інші соцмережі для політологів, журналістів, політиків, експертів. І запросили їх реально разом з нами виробити спільно от бачення того, яким чином громадськість може вплинути на вибори 2012. В інтернеті ми реалізовували нашу кампанію, почали з того, що зробили, звичайно ж, сайт. Сайт, він так чи інакше є точкою, є пупком таким, да? Пуповиною будь-якої громадської кампанії, напевно. Але без соцмереж зараз неможливо собі уявити життя, це як додаткові важливі органи в організмі, органи чуття, насправді, без яких от організм він не буде повноцінним. Тому ми зробили наші платформи і в Фейсбуці, і ВКонтакті, і в Твіттері, навіть в Однокласниках, здається. Ми не робили свій сайт на безкоштовній платформі, тому що наш сайт надзвичайно-надзвичайно складний, це унікальний інструмент, який потребував надзвичайно ґрунтовного такого підходу в програмуванні. Він мав бути надзвичайно функціональним, і це мала бути база даних на тисячі-тисячі якихось компонентів інформації, якою б легко можна було з одного боку користуватися, з іншого боку, яка б тегувалася своєрідним чином, яка б організовувалася своєрідним чином, структурувалася і так далі. Тобто, щоб нею можна було користуватися з різною метою. Ну, мета була така, щоб був чеснометр. Так, це інструмент, який допоможе виборцям. Ми ж орієнтувалися на вибори 2012 року. І головна мета була, щоб виборець, ну це вже проснутий виборець, який користується інтернетом, він міг зайти в інтернет і на нашому сайті легко знайти інформацію про свого кандидата, якого, ну, який його цікавив. І тому інформація, яку ми, ну, збирали, аналізували, і юристи її перевіряли. Це все потребувало не просто там якоїсь відкритої системи, а потребувало, наприклад, там деяких засобів безпеки, ну, щоб сайт не могли так просто зламати. Власне, Фейсбук – це вже така штука, як must be. Тобто, Фейсбук-сторінка – це як абсолютно органічна частина сайту. Тобто, і на сайті є кнопка, яка переводить на Фейсбук-сторінку. Тобто, це такі вже речі, які стали нормою в сучасному світі. А ВКонтакті ми використовували спочатку дуже пасивно, тому що там публіка, ну, не така активна, там більше сидять люди, які... Ну, якби рускоязичний сегмент, і люди, які там молодші, наприклад, там школярі. Твіттер ми використовували ну, для того, щоб проводити, наприклад, твіттер-трансляції. Тобто твіттер – це, ну, це теж такий інструмент, який активно використовувався. А ЖЖ ми не робили, тому що ЖЖ помирає. Для того, щоб запустити громадську кампанію в інтернеті, ну, бажано мати матеріали, які будуть робити цю кампанію впізнаваною. Разом, гуртом, да, ми придумали, що було б гарно, і це має деякі там символи, щоб логотипом нашої кампанії був чесник. Серед активістів були люди, які ну, професійно займаються графічним дизайном, які зробили цей логотип. І далі ми створили весь стиль кампанії. Тобто ми вибрали цей фіолетовий колір, ми вибрали шрифти.
ну, скажімо так, стилістику компанії, да? Тобто такі речі, які зробили її помітною в інтернеті. Тобто ми використовували там деякі інструменти онлайн безкоштовні, які допомагали, наприклад, цю чесночинку, цей логотип поставити на аватарку, щоб люди знали, що ця людина підтримує нашу компанію. Тобто у нас справді був акцент на те, щоб зробити компанію впізнаваною візуально в мережах. Коли починаєш кампанію, мені здається, найважливіше мати бачення, власне, чого хочеться досягти. І не забувати, що соціальні мережі і нові медіа – це є інструмент. Мені 2 роки тому пощастило бути в Силіконовій долині і бути безпосередньо в штаб-квартирі Фейсбуку. Я пам'ятаю, ми тоді розмовляли з їхніми керівниками, чи відчувають вони відповідальність за те, що відбувається, наприклад, на Сході, всі ці революції, які відбуваються в країнах, так? І вони тоді сказали, що вони відчувають дуже малу відповідальність за це, тому що насправді вони запропонували інструмент, а те, як люди скористалися ним, це вже їхня відповідальність і їхня заслуга. Наприклад, в нашому випадку, в компанії «Чесно», надзвичайно важливо було, щоб ту справу, яку ми почали, ту справу, яку ми розгортали, щоб про неї говорили людям, щоб про неї говорили люди, яким довіряють, у яких є репутація, у яких є авторитет в суспільстві. Чому? Тому що все ж таки ми говорили про певну люстрацію політичного класу, так? А щоб говорити про певні критерії, про певні принципи, треба, аби цим людям довіряли, щоб люди, які про ці принципи говорять, вони мали відповідний авторитет. Ми, наприклад, запрошували Євгена Сверстюка на відкриття якихось наших всіх ініціатив, на наші медіаклуби, для того, щоб він відкривав багато наших заходів. Ми запрошували братів Капранових, письменників, ми запрошували відомих журналістів Сергія Лещенка, Мустафа Наєма, Віталія Портнікова.